Здравствуйте, дорогенькі мої глядачі! Як я радий вас бачити перед нашими екранами! Найкращий у світі телевізійний канал, перший національний, перший UA називається. Найкраща у світі телепередача, яка називається «Казки Лірника Сашка». І перевертаємо наш чарівний годинничок піщаний, і розпочинається казка. А казку вам розкаже не хто-небудь, а сам Лірник Сашко, тобто я. І мій ледачий котик, який кожен раз має нові імена. У мене тут були дітки на передачі, то вони його навіть диванчиком назвали, через те, що він дуже такий любить лежати. Сьогодні я вам розкажу англійську казку. Вона дуже відома, по ній навіть фільми якісь знімали. Але казка – це народна англійська. Називається вона «Учень чаклуна». О! Колись десь в одному замку та жив собі чаклун. І був він дуже мудрий, все знав, все вмів. Кажуть, він міг із ртуті золото робити. До нього ходили і бідні люди. Всім чарівництво в господарстві треба, так? Когось корова захворіла, когось там не урожай, комусь треба каміння з поля прибрати. І багаті ходили, багатим теж чарівництво треба. А? Як підпоїти свого ворога, та як якусь болячку вилікувати, та дізнатися, як корабель буде пливти в яку сторону. Всі до чаклуна діло мали. Всі йому гроші приносили. Був він дуже багатим і шановним. Чаклун у своєму замку мав дуже всяких багато кімнат і багатств. Але працював він у великій залі на самому верхечку вежі. Там у нього завжди в каміні горів вогонь. Того чаклуна посеред його цієї кімнати великої стояв великий дубовий стіл. А на столі була велика чарівна книга. Вона була більша за цю мою, от такісінька була, здоровенна. Вона закривалася на замки спеціальним ключем. Була обтягнута шкірою із золотими і мідними кутиками. По всій книзі були записані всі-всі заклинання. Якщо треба було дізнатися, чаклун відкривав книгу, дивився на зображення. Дивіться, яка гарна. Тут в мене навіть всякі герби є. От яка книга. Справжня. Це, правда, німецька, а в нього була англійська. Дивився свої чарівні заклинання і цю книгу нікому не давав читати. Вся мудрість його, все чаклунство було в цій книзі. Беріг він її, ото, як кажуть, як зіницю ока. Завжди її замикав на ключ, коли виходив, а ключ носив при поясі. І одного разу просився до нього в учні меткий і розумний хлопець, якого звали Артур. І так він просився, день через день ходив, та подарунки чарівникові носив, та благав взяти його в науку. Ну і таки впросився. Взяв чарівник його своїм учнем. Хлопець носив дрова, палив в каміні вогонь, прибирав, виконував всяку роботу. А чаклун за це учив його своєму чарівництву. Ну, вчив його він, так як і всіх інших, небагато розказував. Як хмари розганяти, як викликати дощ. Та, якихось таємним великим наукам він ще не вчив. Його каже, підростеш, настане твій час і це дізнаєшся. Але Артурові кортіло дізнатися все якомога раніше. Не мав він терплячки і зовсім. Так оцей Артур був дуже таким швидким, все на льоту схоплював, але був і, як кажуть, таким ледачкуватим. Вчиться добре до кінця не хотів, все хотів зразу знати. Але чарівник був дуже мудрий, старий, все це добре знав і не давав тому розгулятися. От, каже, вивчиш це, потім це, потім це. Поступово, каже, я з тебе зроблю теж справжнього хорошого чарівника. Але одного разу чарівник вибрався до міста Нотінгема. Треба було йому по справах, там чи місцевий шериф його викликав, чи сам, може, Робін Гуд запросив до себе на гостину. Надягнув він свій плащ, надягнув великого чорного капелюха, почаклував над кріслом своїм, сів в нього, крісло піднялося в повітря, вилетіло через вікно і полетіло прямо до Нотінгема. А Артур залишився сам. Як завжди, прибирав, палив вогонь і раптом побачив на столі ключ. Чарівник полетів, а ключа забув. На
Нарешті, нарешті я зможу побачити, що в цій чарівній книзі. Але ж буде сварити чарівник. Він не дозволяє нікому дивитися, але йому так закортіло. Взяв учень ключа, відімкнув книгу, відкрив її на першій сторінці. А там було написано «Велике заклинання». Вирішив учень чаклуна. Прочитаю це, навіть не знав, що треба, не треба, чи можна, чи не можна це робити. Вирішив отак от взяти і прочитати. Але це було чарівне заклинання. Тільки він прочитав заклинання «Мехер, Срандерфатін, Лексіон». Тут же спалахнув вогонь в каміні синім полум'ям. І серед кімнати з'явився великий, сильний, могутній дух. Дивився люто, клацав зубами, але він був під заклинанням, не міг нічого поганого зробити. І сказав, наказуй мені, володарю, раз ти мене викликав, я виконаю будь-яке твоє бажання. Що ж загадати, подумав учень чаклуна, що загадати, я і те можу загадати собі замок. Чарівник побачить, висварять, може скриню золота, чарівник дізнається, біда буде, щось треба, що ж треба духові загадати. А знаєш, що каже? От там в лісі на роздоріжжі лежить великий камінь. А візьми цей камінь і розбий його блискавкою з неба. Я подивлюся, чи вийде, чи не вийде. Ти добре подумав, запитав дух. Та давай роби, сказав учень чарівника. Мені ж хочеться це дізнати, що це буде. Ну, гляди, ти сам сказав. Тут же потемніло небо, набігли хмари, і з хмари вдарила велика блискавка прямо в камінь. Тарух! Камінь розлетівся на друзки. А від блискавки загорівся ліс. Почалася пожежа, почали горіти сосни, птахи тікають, звірі, почалася велетенська пожежа. Ой, лихо, що це буде? Злякався учень чарівника. Як погасити? Дух каже, давай води, швидше води, побільше води. Ти добре подумав, сказав дух. Давай воду, не питай. Тут же з неба полився такий дощ стіною. Пожежа стихла, учень чарівника сказав, нарешті я щось хороше зробив. Але вода йшла, дощ не припинявся. Прибула річка, почала затоплювати низини, верхи. Вже крім замку була вода, по річці вже плили там кабани, вівці людські, там, я не знаю, олені. Почалася повінь, а вода лиє і лиє, дощ не перестає. Лихо мені, що ж робити, як робити, що з цією водою позбутися? Злякався учень чарівника, заліз на дерево, а вода все прибувала. Тоді він сказав, дух, ану, давай вітер, щоб цю воду здув. Давай вітер. Ти добре подумав. Добре, давай вітер. Як здійнявся вітер, почав воду відганяти поменше, але вітер не припинявся. Почався великий ураган. Дерева почали вивертатися з корінням, будинки почали валитися. Вежа, замок завалився. Учень тримався за сосну і кричав, зупинись. Але вітер слова його відносив, і дух того не чув. Ось уже і учня понесло бураганом. Коли це повернулося крісло з чарівником, він побачив, що робиться, сказав заклинання «Стоп! End of film!» Ту ж хвилю дух пропав, і все вернулося, як було. «Ага», – сказав чарівник, – «то ти таки заліз в мою книгу. От так з дурнями буває. Ану, забирай свої речі і геть від мене. Не будеш ти більше моїм учнем. Отак з кожним буває, який не думає, що він творить. Треба перше вивчитись, знати, що робиш, а потім лізти до чарівних книг. Я думаю, що ви вивчитесь, станете старанними учнями, гарними студентами і справжніми чарівниками. Вивчите українську мову, вивчите англійську мову, вивчите купу казок, які я розказую, і станете гарними ученими і мудрими чарівниками із прекрасної країни, яка називається Україна. Ото вам казочка, а нам з котиком бублички в'язочка. З цим же лишайтеся здорові, до побачення. Пишіть мені листи.